Останній трамвай покинув ДВРЗ. І це означає, що настав час для початку безпрецедентної реконструкції аварійного шляхопроводу. Доброго дня. Приймальна Павла Тесленка. Слухаю вас. Щоб максимально зменшити рівень незручності мешканців під час припинення роботи трамваїв, разом з Київпастранс ми розробили дві схеми руху автобусних маршрутів – 33Т та 33ТК, які стали альтернативою трамваю та допомогли уникнути на ДВРЗ транспортного колапсу. Розуміючи особливість розташування мікрорайону ДВРЗ, який має всього один заїзд та виїзд, нашим головним завданням було повністю забезпечити мешканців транспортним сполученням з усім містом. Для цього ми підготували 15 автобусів та організували їх роботу по двом маршрутам – до метро Чернігівська та до Дарненської площі. Така схема руху працює вже понад 3 місяці та задовольняє більшість транспортних потреб мешканців ДВРЗ. Автобусы комфортно ездить. Я не так часто выезжаю, поэтому достаточно. И вот этот автобус 33-й трамвай, он довольно систематично ходит. Для меня автобус лучше, чем трамвай, потому что ему как-то удобнее, он и к остановке ближе идти, и подъезжает ближе. Вот там набери пассажиров, другой ожидая пассажиров, а другой раз бывает, что даже нету пассажиров, они все равно приезжают. Один за одним ездят. Потому что они один за одним ездят, в принципе, каждые 2-3 минуты. Навіть одну може бути, або один за одним навіть. Ремонтні роботи одночасно проводяться і на самому шляхопроводі, і по всій довжині дороги. Щоб знайти оптимальну схему обмеження руху, ми провели обстеження інтенсивності руху транспорту. Це понад 9,5 тисяч одиниць на відрізку від вулиці Праської до вулиці Довбиша та 6,5 тисяч від вулиці Довбиша до Літінської за добу. Перед початком реконструкції мосту ми провели виїзну нараду разом з мером Києва Віталієм Володимировичем Кличко та обговорили деталі, пов'язані з цим непростим ремонтом. Останній раз ремонт на цій вулиці робився 42 роки тому. Але наше завдання для того, щоб дороги були європейського рівня. Одним з найскладніших питань, яке нам довелося вирішувати, це обмеження руху вантажного транспорту по вулиці Алма-Атинській. Таможня йде фури, і ліски йдуть, і окропбакалія, нагрузки йдуть серйозні на цей мост. Мост був взагалі не розрахований на ці потоки такої нагрузки. Для цього разом з головою Дніпровської райдержадміністрації Петром Васильовичем Онуфрійчуком ми домовилися з керівництвом різних приватних компаній щодо проїзду вантажівок через їх територію. Ми повинні домовитися з цим приватним власником, щоб він дав дозвіл нам на проїзд всього цього транспорту. Ну і плюс Автодор, який підтвердив, що вночі ви можете рухатись по мостовому переходу, але тільки вночі, тому що вдень там не буде технічної змоги, зрозумієте. Там підуть автобуси, які будуть вивозити дітей в школи, людей на роботу, і там просто технічно не буде тої можливості. Майже місяць перемовин, але ми все ж знайшли компроміс і зменшили потік фур удвічі. Це значно спростило проведення робіт з ремонту та укріплення шляхопроводу. Найбільші труднощі, пов'язані з ремонтом мосту, вже позаду. Зроблені окремі дороги в обидва напрямки та активно проводяться ремонтні роботи з укріплення шляхопроводу та укладання трамвайних рейок. Ми ретельно контролюємо усі етапи ремонту шляхопроводу і покажемо цей процес в деталях.